Говоримо сьогодні про скандальні заяви і скандальні рішення Віктора Орбана. І от угорський прем'єр знову розпочав своє чергове турне світом. Щоправда, цього разу не до Києва, не до Москви, а до Тбілісі прибув. Його там освистали, хоча провладні грузинські телеканали протитрували главу уряду Угорщини як прем'єра країни, що головує в Європейському Союзі. Однак у ЄС стверджують, що не давали Орбану права представляти Євросоюз на цій зустрічі. На вашу думку, про що нам свідчить зараз така позиція угорського прем'єра, коли він їздить до Києва, до Москви, до Тбілісі, до Нагірного Карабаху? Усюди його представляють як представника Євросоюзу, але тим часом офіційний Євросоюз стверджує, що це одноосібна ініціатива Орбана. Він таким чином хоче перетягнути європейську політичну ковдру на себе, намагається підлизатися до Російської Федерації, чи якимось чином змінити статус у власній країні, до якого варіанту ви схиляєтеся найшвидше? Ну, до речі, це не тільки моя думка. Я почитав і поспілкувався з ведучими угорськими істориками, соціологами, і його остання поведінка по відношенню виборів в Грузії, поїздка в Грузію своєю світою, доказує, що він є безповоротною маріонеткою, виконувачем ролі Путіна і всієї кремлівської політики. Як дуже добре один із, знову ж таки, угорських інтелігентів заявив, Орбана слід нагородити чорним поясом політичного цинізму. Тому що цинізм і те, що як він пробиває дно, дійсно немає меж. До речі, з якраз виборами, да, Крем зайняв дуже таку вичуркану позицію. Чому? Тому що є у Кремля такий представник, як Орбан, який постійно руйнує європейські засади, європейську політику і виконує всю цю брудну, негідну роботу замість Кремля. І, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо такого проросійського виконувача ролі рашистів, як Орбан і вся його світа. Чим це зумовлюється? Ну, тут багато причин, але основна причина в тому, що всі ці забаганки, виконуючи те, що хоче Путін, він таким же чином отримує підтримку, не стільки фінансову підтримку від Росії, тому що Угорщина абсолютно не має ніякого позитиву, ніякого економічного блага внаслідок взаємодії з Росією. Я хотіла також зацитувати заяву, яку Віктор Орбан зробив напередодні під час прес-конференції у Тбілісі. Далі цитую. «Хочу привітати вас із тим, що в умовах прагнення до європейської інтеграції ви не дозволили перетворити вашу країну на другу Україну. Ми дуже цінуємо вірність прем'єр-міністра цієї ідеї, і я особисто переконаний, що до кінця десятиліття Грузія справді буде готовою, аби стати країною-членом Євросоюзу». З одного боку, маємо таку ситуацію, коли Орбан підтримує все проросійське, що є у світі. Там Кремль, не знаю, там прихвостнів Кремля, приїжджає на оці всі події, які організовує Владимир Путін, робить таку якусь антиєвропейську коаліцію, намагається створити на європейській арені. А з іншого боку, коли він подає свої проросійські тези, він все ж таки відштовхується від теми Євросоюзу. Як ми можемо пояснити ось таку двозначність Віктора Орбана? З одного боку, говорить, що Брюссель заважає країні розвиватися, а з іншого боку, приїхав і сам від себе запросив Грузію до Євросоюзу. Ну, він уже дуже багато років страждає от таким когнітивним дисонансом, на жаль. І вважає, що він нібито щось може зробити. Але, знову ж таки, протирічить самому собі. Тому що дуже багато разів говорить про те, що Угорщина не має ні військової сили, ні економічної сили. Абсолютно нічого, щоб
там не бути навіть не другорядною, а третьорядною або четверторядною державою. Я ще раз повторюю, що, на жаль, це трагедія всього угорського народу, всієї угорської нації, всієї Угорщини, що така негідна людина сьогодні очолює Угорщину. До речі, його, напевно, місце, і не напевно, а точно наслідник у історію, і він просто повернув Угорщину до часів фашизму 30-х років. Це, знову ж таки, говорю не тільки я, що Орбан на сьогоднішній день є єдиним керівником неофашистом у Європі та всьому Європейському Союзі. Тому і маємо таку дію, такі акції з його сторони і зі сторони його кліки. На жаль, от, пане Тіборе, продовжуємо з вами тему когнітивного дисонансу Віктора Орбана, бо ж прем'єр-міністр Угорщини 23 жовтня закликав своїх співгромадян чинити опір Європейському Союзу, заявивши, що Брюссель намагається повалити його уряд. Отут він критикує Євросоюз, а тут він їде до Грузії і, не знаю, можливо, він сам попросив ті провладні телеканали, аби вони його затитрували як представника Європейського Союзу. Я маю тут трохи обернене питання. Як угорці зараз ставляться до Євросоюзу і наскільки сильною є ось ця провладна антиєвропейська пропаганда зараз? Ну, по-перше, Угорщини без Європейського Союзу просто не виживе. Хто, що б там Орбан не говорив, значна частина угорського населення підтримує Європейський Союз. І не треба забувати, що більш ніж мільйон людей виїхали з Орбаністану і з тієї країни, що очолює Орбан, і знайшли своє місце в Європейському Союзі. В першу чергу це молоді люди. Тому на сьогоднішній день Угорщина ні в економічному, ні в моральному плані абсолютно не може існувати без Європейського Союзу. Навіть з урахуванням тих затриманих коштів, які Європейський Союз правильно затримує і за порушення Орбаном правової держави, Угорщина отримує щороку, така маленька, слабенька держава, 7 мільярдів євро допомоги, субсидії. Тобто, якщо б не Європейський Союз, і знову ж таки, це говорять досвідчені аналітики Угорщини, Угорщина фактично не існувала. І його, вже приспішники заявляють, що Угорщині не потрібно знаходитись в НАТО, потрібно вийти в НАТО. Так от і говорять, що якщо б Угорщина вийшла з НАТО, вона, знаєте, знову ж таки опинилась то, що Орбан називає нічийною землі. От тоді б Угорщина дійсно стала би нічийною землею. 12 грудня парламент Угорщини ухвалив суперечливий закон про захист національного суверенітету. Він передбачає суворі покарання для партій, які отримують закордонне фінансування на виборчі кампанії. Передбачено навіть створення управління захисту суверенітету з широкими слідчими повноваженнями. Європейська комісія вирішила передати справу Угорщини до суду Євросоюзу вже в жовтні цього року, оскільки вважає, що цей національний закон про захист суверенітету порушує права Євросоюзу. На вашу думку, чи згідно з цим новим жорстким, насправді, законом перевірятимуть Віктора Орбана, який робить дуже багато проросійських заяв, до російського диктатора їздить, і взагалі під підозрами, здається, перш за все, він мав би опинятися? Звісно, пані Софія, ви маєте рацію, але, на жаль, знову ж таки, Орбан просто використовує ту кальку, що йому дає Кремль, і вводить всі ті закони і всі ті регуляторну політику. На сьогоднішній день фактично вже йде переслідування, тотальне переслідування опозиції, і ті, хто в Угорщині не підтримують Орбана, дійсно можуть потрапити просто бути засудженими. І таких прикладів уже декілька. Представники партії «Моментум», які виступили раніше проти Орбана, уже двоє їх членів засуджені на багаторічні терміни. Тому даруйте, все це, що він називає захист суверенності,
суверенітету. Ніякий це не захист суверенітету, це просто утримання і захист своєї персони, і захист свого профашистського режиму, я би сказав, навіть прорашистського режиму. От про що говориться, про що, яке значення цього в лапках так званого дії закону про суверенітету.